У Запорізькій області триває евакуація з прифронтових територій. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Напередодні рятувальники у складі групи, до якої входять представники влади і співробітники поліції, евакуювали з Оріхова трьох людей. Двоє з них – це літні маломобільні громадяни. Прифронтове місто щодня піддається нещадним ворожим атакам. І саме старенькі та діти є найбільш вразливими. В ДСНС закликали не ризикувати власним життям та життям своїх рідних та евакуюватися з небезпечних районів.